На війні Юрій Заблоцький 52 місяці. Служить у 5-му окремому батальйоні Української добровольчої армії. До того – директор з будівництва на провайдерській фірмі. На початку осені 2014-го потрапив у селище Піски. Якраз тоді активізувалися бої за Донецький аеропорт. Нам до злітної смуги від наших позицій це було 600 метрів. Ми відпрацьовували вся війська, вся важка техніка, яка рухалася з наступом на термінали, ми мусили відпрацьовувати. Позиція в нас була така, що ми навіть не знали, чи прилітають наші гради, чи ворожі. Буквально все треба було вивчати на ходу, ніякої літератури, щоб навчитися, не було. Це просто от військових, хто що знав, там пробували по телефону дзвонити. На той час це реально, хоч там стояли і 3-й полк спецназу, і 93-я бригада, але всі функції головні оборони це виконували виключно добровольчі батальйони. Про те, що українських військових, які захищали аеропорт, назвали кіборгами, Юрій Заблоцький каже, дізнався вже в мирній Україні, коли приїхав у відпустку в листопаді 2014-го. На одному з російських військових сайтів згадувалася історія про те, як загнали українців в підземні ходи під аеропортом, залили туди всякими відходами, потім пише, що українці вилізли десь під Авдіївки, вернулися, загнали в ті самі підземні ходи вже їх, і через тиждень виміняли їх на 3 тонни тушонки сепаратистам. Це не люди, це кіборги. От для нас це було смішно історію почитати і забути. А виявляється, воно от, термінологія трансформувалася в український якийсь позитив. Деякі речі з війни Юрій Заблоцький передав у фонди Тернопільського краєзнавчого музею. Окремі представили в експозиції про АТО і ООС. Ящик для боєприпасів, бронежилет, бронепластина. Чоловік каже, важливий експонат з війни носить собою. Це планшет. Вони поставили програму. Переглядаючи, дивлюся, якесь відео є на планшеті. Я відкриваю відео, це є вітання студентів Києво-Могилянської академії. Вони зібрали свої кошти, купили цей планшет, передали в армію СОС, вони поставили програму, і після того цей планшет потрапив на війну. У мене дочка вчилася в Києво-Могилянській академії. Я в такі випадки не вірю. Це не є випадок, що саме в мої руки потрапив від студентів Могилянки цей планшет. Отака от історія. Юрій Заблоцький показує нагороду за оборону Донецького аеропорту, яку отримав у серпні 2015-го. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.